Один із символів американської зовнішньої політики Генрі Кіссінджер, колишній державний секретар США за президентства Ніксона і Форда, 1994 року опублікував одну з найвідоміших своїх робіт «Дипломатія». Згадуючи останнього французького монарха, він зазначив: Наполеон здійснював політику в стилі сучасних політичних лідерів, для яких мірилом успіху є частота згадок про них у вечірніх телевізійних новинах. Але йдеться не про геніального полководця, який громив росіян під Аустерліцем і брав Москву, а про Наполеона під номером 3, за яким закріпився імідж блідої тіні свого попередника, який бездарно все програв. З іншого боку, існує думка, що він був прогресивним правителем, якому просто сильно не пощастило наприкінці політичної кар'єри. 170 років тому у Франції проголосили Другу імперію. Що собою являла ця держава? Як прийшов до влади Наполеон III? Та чому йому не вдалося досягти рівня слави й могутності Наполеона І? Про це далі у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Шарль Луї Наполеон Бонапарт був племінником Наполеона І і водночас онуком його дружини Жозефіни. А все тому, що його батько – молодший брат великого завойовника, а мати – донька Жозефіни від першого шлюбу. Тож про інцест мова не йде. Після краху Першої імперії всю численну родину Бонапартів вигнали з Франції. Шарль Луї зростав у німецькомовних кантонах Швейцарії, внаслідок чого добре володів німецькою, а французькою розмовляв з німецьким акцентом, за що пізніше часто ставав об'єктом кепкувань. Спадкоємцем імператорської корони його почали вважати з 1832 року, після сімейної наради, скликаної через смерть молодого Наполеона II, єдиного законного сина імператора, який формально встиг проправити кілька днів в ранньому дитинстві. Відтоді Шарль Луї став називати себе Луї Наполеон Бонапарт. Він марив славою свого дядька і сподівався одного дня з тріумфом повернутися на батьківщину. Подібно як той за 19 днів безкровно підкорив Францію після втечі з острова Ельба. Про ці події ми розповідали у випуску «Ватерлоо. Крах Наполеона». Племінничок корсиканця виявився затятим авантюристом. У Франції на той момент правив Луї Філіп Орлеанський, останній король-громадянин, як його називали, який прийшов до влади завдяки липневій революції 1830 року. Бонапартисти не мали жодної поваги до такого монарха і вважали, що його цілком реально посунути з трону. Двічі Луї Наполеон пробував організувати путч – в 1836 в Страсбурзі і 1840 в Булоні-сюр-Мер. Та, як виявилося, передумови для успіху ще не визріли. Друга спроба завершилася взагалі епікфейлом, арештом і засудженням до довічного ув'язнення в фортеці Гам, що в Пікардії. Дізнавшись про вирок, майбутній імператор сказав: «У Франції немає нічого вічного. Це слово потрібно викреслити зі словника французької мови». Справді, Луї Наполеон мав рацію. У фортеці він сидів із комфортом, читав книги, листувався, приймав відвідувачів, віддавався плотським утіхам. Зокрема, його коханкою стала швачка Елеонора Верже, якій доручили ремонтувати одяг високопоставленого в'язня. Від цього зв'язку народилися двоє синів. Але натура Луї Наполеона вимагала активних дій. Після 6 років такого життя він примудрився втекти у Лондон, перевдягнений простим робітником. У британській столиці Луї Наполеон не гаяв часу і завів нову коханку, на його думку, значно перспективнішу. Звали її Гарріет Ховард, і вона стала фінансувати його політичну діяльність за рахунок коштів, отриманих від своїх попередніх папіків. Іншим джерелом фінансів стала двоюрідна сестра Матильда. Жінки прокладали шлях майбутньому імператору до трону. Аж тут Луї Наполеон дочекався свого шансу. Як казала Проня Прокопівна,
Сиділа, так за те ж висиділа. В 1848-му спалахнула чергова французька революція, що запустила процес весни народів у всій Європі. Відбувся своєрідний обмін. Тепер уже Луї Філіп Орлеанський, рятуючись від народного гніву, тікає на Туманний Альбіон, а Луї Наполеон повертається у Францію. Але там усе дуже непросто. Країна стала республікою, що існувала в атмосфері жорсткої політичної боротьби. Луї Наполеону довелося підлаштовуватися під обставини і демонструвати відданість республіканським ідеям. У вересні 1848-го його обрали до установчих зборів під публічні запевнення «Усе моє життя буде присвячене зміцненню республіки». Луї Наполеон вже давно і старанно працював над збільшенням свого авторитету серед простого народу. Ще в затишному ув'язненні у фортеці Гам він написав брошуру про викорінення злиднів, де наполягав на необхідності державного втручання в економіку заради забезпечення незаможного населення. Пропонував, аби держава придбала у приватних власників цілинні землі та наймала безземельних селян їх обробляти. Волів послабити соціальну напругу в країні та стверджував, бідні перестануть повставати тоді, коли багаті припинять їх пригноблювати. Шановні глядачі, найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас новий контент – це Patreon. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео і голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за тему січня триває, поспішайте взяти участь. Канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити та посилання в описі відео. В листопаді затвердили Конституцію Республіки, яка передбачала пост президента, голови виконавчої влади. Луї Наполеон одразу вирішив балотуватися. 10-11 грудня 1848 року відбулися перші президентські вибори в історії Франції. Право голосу мали тільки повнолітні чоловіки. Племінник Наполеона І переміг із результатом крутішим, ніж у Зеленського – понад 74%. За нього віддали голоси майже 5 мільйонів 600 тисяч виборців. Вдалося об'єднати дуже різний електорат. Селяни та частина військових жили міфом про великого Наполеона і ностальгували за його часами. Прихильники правих хотіли порядку і вгамування революції та вважали Бонапарта тимчасовою компромісною фігурою. Впливовий політик Адольф Т'єр відверто заявляв: «Це кретин, яким ми керуватимемо». Для робітників і лівих була неприйнятною кандидатура його головного суперника, генерала Луї Ежена Кавеньяка, який за півроку до того надзвичайно жорстоко придушив повстання в Парижі. Але протягом наступних 3 років дедалі очевиднішим ставав конфлікт між Луї Наполеоном і парламентом. І президент зважився на державний переворот. Його приурочили до річниці коронації Наполеона І та перемоги над російсько-австрійською коаліцією під Аустерліцем. Вночі проти 2 грудня 1851 року армія, поліція та жандармерія зайняли всі основні адміністративні будівлі Парижа. Містом були розклеєні прокламації, в яких повідомлялося про розпуск парламенту і проведення референдуму щодо розширення президентських повноважень. На відвертий опір перевороту наважилися тільки деякі політики за підтримки кількох тисяч парижан. Бої в місті тривали 2 дні і призвели до загибелі близько 400 осіб. Бонапартисти здобули цілковиту перемогу. Більшість громадян по всій країні байдуже спостерігали за подіями, оскільки вважали, що розборки між президентом і парламентарями їх не стосуються. Майже 27 тисяч опозиціонерів потрапили під арешт. Із них 9,5 тисяч заслали в Алжир, тодішню колонію, а 239 найнебезпечніших аж за океан на каторгу до французької Гвіани, відому масовою смертністю від тропічних хвороб. Деякі діячі були змушені емігрувати з країни. Наприклад, Віктор Гюго переїхав в Брюссель,
а потім на Нормандські острови підконтрольні Британії. Він рішуче засудив переворот на сторінках книги «Історія одного злочину». 20-21 грудня відбувся референдум про розширення повноважень президента і збільшення тривалості його перебування при владі з 4 до 10 років. А в січні видали нову конституцію, що офіційно зосередила в президентських руках майже всю повноту законодавчої та виконавчої влади при збереженні маловпливового парламенту. Ставлення до бонапартистського перевороту в Європі, яка ще пам'ятала кривавий смерч наполеонівських війн, було різним. Наприклад, Карл Маркс, тоді ще молодий теоретик соціалізму і комунізму, відгукнувся на нього працею «18 Брюмера Луї Бонапарта», в якій порівняв події 1851 року з наполеонівським переворотом у 1799-му, що за тодішнім революційним календарем припав на день 18-го Брюмера, по-нашому 9 листопада. Маркс став одним із тих, хто заклав традицію сприймати Наполеона III лише як карикатурну пародію на Наполеона I. Гегель зауважив десь, що всі великі всесвітньо-історичні події та особи з'являються, так би мовити, двічі. Він забув додати до цього: перший раз як трагедія, другий раз як фарс. І таку саме карикатуру маємо в обставинах, з яких робиться друге видання 18-го Брюмера. Водночас існували й позитивні оцінки від сучасників. Скажімо, Вольфганга Менцеля, німецького історика та літератора. Найважливішою подією для тогочасної Європи був державний переворот у Парижі 2 грудня 1851 року. Луї Наполеон, президент республіки, поклав край порожній балаканині національних зборів, оскільки політичні партії були роз'єднані та глибоко деградували. Він заарештував найнебезпечніших генералів і журналістів та звернувся до народу, який підтримав його мільйонами голосів. Проте Луї Наполеону концентрації президентської влади виявилося замало. Він мріяв про імператорську корону, яку мав його дядько. І в листопаді 1852-го відбувся новий референдум, що санкціонував остаточну ліквідацію республіки та проголошення імперії. Нашу республіку буде реорганізовано у першу галактичну імперію. Це запорука міцного і здорового суспільства. Ось як свобода гине. Під гучні оплески. Церемонію коронації Наполеона III провели, звісно ж, у той самий символічний для бонапартистів день 2 грудня. Так розпочався 18-річний період Другої імперії, розлогу картину якої створив талановитий прозаїк-натураліст Еміль Золя у 20-томному циклі романів «Ругон Маккари». Наполеон одразу подбав про встановлення спадкової влади. Для цього спершу треба було одружитися. Попередні коханки не підходили на роль імператриці, а європейські монархи відмовилися віддавати за Наполеона своїх доньок або сестер, вважаючи його вискочкою. Довелося взяти в дружини іспанську дворянку з простим ім'ям Марія Еухенія Ігнасія Агустина Палафокс де Гусман Портокарреро і Кіркпатрік, графиня де Теба і де Монтіхо. В шлюбі з нею 1856 року народився син Наполеон Ежен Луї Жан Жозеф Бонапарт, проголошений офіційним спадкоємцем престолу. Новий імператор дуже добре відчував дух часу і був справжнім популістом. Час від часу навіть називав себе соціалістом і робив ось такі заяви. Моя мета полягає в тому, щоби помирити всіх французів на засадах міцної влади, моралі, національної гідності та любові до трудолюбних і стражденних класів. Соціально-економічна політика Другої імперії справді була достатньо успішною, принаймні спочатку. Активно розвивалася промисловість, будувалися школи, лікарні, народні бібліотеки. Робочий день обмежили 12 годинами. Однак контроль за дотриманням цієї норми був практично відсутній.
Одним із символів французької модернізації став перший у світі електричний маяк, встановлений на узбережжі Ла-Маншу поблизу портового міста Гавр. До речі, саме в Гаврі провів дитинство і юність видатний імпресіоніст Клод Моне. Він зобразив гаврський маяк в одному зі своїх творів. На жаль, до наших днів ця пам'ятка не дожила. В 1944 році маяк підірвали німецькі окупанти. Наполеон III організував грандіозну програму реконструкції Парижа, яку виконували під керівництвом сенатора і префекта барона Османа. Але до турецької династії Османів він не мав жодного стосунку, адже був німецького походження. Просто прізвище Хаусман французькою читається як Осман. Із метою перетворення Парижа на столицю світу знесли близько 60% об'єктів нерухомості. Місто з вузькими середньовічними вуличками, де століттями панували тиснява й антисанітарія, перетворилося на сучасний мегаполіс із просторими бульварами і проспектами, численними парками і скверами. Обширні будівельні програми створили багато нових робочих місць. Париж отримав нові каналізаційні колектори, фонтани, акведуки, а також нічне освітлення. На вулицях встановили 36,5 тисяч газових ліхтарів. Ці позитивні зрушення продемонстрували сотням тисяч зарубіжних гостей на 2 всесвітніх виставках промисловості і мистецтв, які відбулися в столиці Франції в 1855 і 1867 роках. Коли імперію тільки-но проголошували, Наполеон III запевняв, що понад усе прагне стабільного миру, і тільки імперська форма державного устрою буцімто здатна цей мир забезпечити. Але насправді він одразу почав втручатися у численні війни та навіть ініційовувати їх, підкорював колонії, намагався розширити французький вплив в Європі та світі. Тобто провадив класичну імперську політику. А в ці дні російські окупанти завдають терористичних ударів по енергетичній інфраструктурі України, намагаються загарбати наші території, здійснюють масові злочини проти мирного населення. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні сили і весь оборонний сектор України всіма можливими засобами. Зокрема, підрозділ наших спецпризначенців потребує антидронову рушницю, апаратний комплекс придушення каналів управління БПЛА, Квертус Антидрон G6. Залишилося зібрати 120 тисяч із необхідної суми 492 тисячі гривень. Кошти збирає волонтерка Валерія Сіробаба. Реквізити зазначені в описі відео. 1854 року Франція разом із Британією вступили у Кримську або ж Східну війну, підтримавши Османську імперію проти Російської. Для участі в бойових діях Наполеон III виставив понад 300 тисяч солдатів і офіцерів, найбільший контингент з-поміж усіх учасників коаліції. Саме французькі війська Жан-Жака Пелісьє зробили головний внесок у перемогу над російською армією Міхаїла Горчакова на Чорній річці, що остаточно визначило долю обложеного Севастополя. І саме французи під командуванням Патріса де Макмагона після запеклого штурму оволоділи Малаховим курганом, ключовим пунктом оборони Севастополя. А в жовтні 1855-го французька ескадра разом із британською знищили російську фортецю на Кінбурнській косі. 1859 року Наполеон III підтримав Сардинське королівство у швидкоплинній війні проти Австрії. Перемога дала змогу приєднати Ніццу та Савою. Втім, як виявилося, то були єдині територіальні надбання Другої імперії, які Франція зберегла до наших днів. Дуже активною була колоніальна політика Наполеона. Вдалося захопити переважну частину Камбоджі та Південний В'єтнам, де створили колонію під назвою Кохінхіна. Військові експедиції споряджали в Японію та Сирію. Паралельно французи та британці влаштували Другу опіумну війну проти Китайської імперії Цін, під час якої в 1860 році навіть дійшли до Пекіна. Союзники висадили в повітря імператорський старий літній палац Юань-Мінь-Юань, який донині перебуває в зруйнованому стані. Завдяки цій перемозі Франція отримала величезну контрибуцію
право торгувати в китайських портах і використовувати дешеву китайську робочу силу в своїх колоніях. Але в 1860-х роках справи імперії погіршилися. Цілковитим провалом завершилася інтервенція в Мексику, де Наполеон підтримав австрійського ерцгерцога Максиміліана, молодшого брата Франца Йосифа І. Максиміліана проголосили імператором Мексики, однак його влада фактично трималася на багнетах французького експедиційного корпусу. Коли під тиском США і через ускладнення обстановки в Європі Наполеон III повернув свої війська додому, Максиміліан зазнав поразки від мексиканських республіканців, потрапив у полон і був розстріляний. В цей період стрімко погіршилося і фізичне здоров'я Наполеона. Він страждав від ревматизму, жовчокам'яної хвороби та каменів у нирках. Намагаючись втамувати нестерпний біль, поступово підсів на наркотики. Був змушений часто вживати лауданум – опіумну настоянку на спирті. Це спричиняло серйозні провали в пам'яті та порушення мовлення. Наприкінці 1860-х Франція опинилася в міжнародній ізоляції. Колоніальних хижаків, які завзято боролися за місце під сонцем, дратувала нахабна політика Парижа. Російський імператор не міг пробачити Наполеону III поразку в Кримській війні, а також підтримку польських повстанців. Особливо ж загострилися відносини з Північно-Німецьким Союзом, де першу скрипку грала Пруссія. Коли влітку 1870 року, після влаштованої Бісмарком провокації, вибухнула війна, з'ясувалося, що французька армія неспроможна на рівних протистояти німцям. Ті одразу вступили на територію Франції та здобували перемогу за перемогою. Наполеон III вирушив у розташування своїх військ і потрапив у пастку. 1 вересня 120-тисячна армія була заблокована в місті Седан. Імператор не продемонстрував ані крихти полководницьких талантів свого дядька. Він не наважився йти на прорив і після інтенсивного ворожого артобстрілу наступного дня здійняв білий прапор, відправивши послання пруському королю Вільгельму І. Мій пане брате, оскільки я не зміг прийняти смерть серед своїх солдатів, у мене не залишається іншого вибору, як віддати свій меч у руки вашої величності. Коли звістка про полон імператора з усією армією досягла Парижа, там почалися масові заворушення. 4 вересня законодавчий корпус заочно позбавив Наполеона III влади та обрав тимчасовий уряд. Друга імперія припинила існування. Почалася Третя республіка. Відтоді монархію у Франції не відновлювали ніколи. Французько-пруська війна знищила одну імперію, а народила іншу – німецьку. Це дуже цікава і важлива сторінка світової історії, тож ми розповімо про неї детально в одному з наступних випусків, якщо це відео збере за місяць 20 тисяч вподобайок. Детронізованого Наполеона III інтернували в замку Вільгельмсгёе в місті Кассель, а потім дозволили виїхати в Англію, де вже перебувала його родина. Там він і помер на початку 1873-го від уремії. Єдиний син, потенційний Наполеон IV, вступив на британську військову службу і загинув на півдні Африки в бою проти зулусів, маючи всього 23 роки. А ось дружині іспанці судилося довге життя. Остання імператриця Франції, Ежені де Монтіхо, застала навіть Першу світову війну і Версальський мир. Вона померла в Мадриді в 1920 році у віці 94. Дорогі друзі, підтримуйте українських захисників. Не забудьте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і прокоментувати цей випуск. Дякую за перегляд. Слава Україні!